Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страв блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Ви чули, що я вам сказав? Відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець, бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами. Надходить бо князь цього світу. Він, щоправда, у мені немає нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню, вставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте у мені, і я у вас. Як не може гілка сама з себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете в мені. Я є виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того, як гілку викинуть геть, і він усохне, зберуть їх і у вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде». В ці дні євангельські читання постійно будуть пригадувати нам цей момент розлуки Ісуса з учнями, момент, в якому Ісус заповідає свій відхід, чи цей, яким було його пасхальне таїнство, страсті, чи той, коли вознісся до Отця і сів по його правиці. Сьогодні чуємо, як Ісус повчає своїх учнів, розповідаючи їм, звідки Він сам черпає для себе силу і надію, хто є Його силою, в кому Він є закорінений. Отець, як виноградар, той, який засадив виноградину, той, який турбується і опікується нею. Цей образ так дуже дорогий для вибраного народу, бо читаємо про виноградник і в пророка Ісаї, і в Єзекіїла, і в Єремії, бо так Господь хотів порівнювати себе, свою любов до свого народу. Але цей виноградник тепер є особливим. Особливим є також і наше покликання, тому що означає бути вщепленим, бути гілками виноградної лози, якою є Христос. Означає з нього черпати силу, з нього черпати наше натхнення, надію, бути закоріненим в ньому. Тому Ісус каже, перебувати в ньому, зберігати слова, хранити слова, Його слова у нашому серці. Є неначе завданням кожного з нас. Тому радістю учня Христового не є так фізична присутність Христа між ними. Тобто, як ми часто кажемо, як було б добре Його бачити, до Нього торкнутися. Але свідомістю є, але радістю учня є перебувати в Господі у Його Слові, перебувати у Його присутності, у сопричасті з Ним, шукати Його вірою і споглядати у щоденності. Господи Ісусе, допоможи також і нам, защепленим в Тебе, щоб ми могли приносити рясний плід, який народжується зі слухання Твого Слова, зі зберігання Його в нашому серці. Супроводжуй нас Твоєю присутністю. Турбуйся про нас
про цей виноградник, засаджений Твоїм Отцем, щоб ми могли принести плід і щоб наш плід тривав. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.